Сьогодні говоримо про найважливіше в цій війні. Ми часто чуємо, як путіни, росіяни декларують, змінюють, потім знову стверджують свої цілі і мету в цій війні, і трошечки рідше чуємо про те, які ж наші цілі, яка наша мета, яка наша місія в цій війні. Чи можна їх коротко і чітко сформулювати і окреслити, які наші орієнтири, за що ми проливаємо кров, і як казав Глібабич, не вмирай за Україну, а вбивай за неї? Отже, за що ми вбиваємо росіян про цінності? Про ціну, яку ми платимо, про нашу мету в цій війні, і про те, що нам потрібно зробити, аби перемогти. А потім, що нам потрібно зробити, аби втримати цю перемогу і не програти, будемо говорити сьогодні з Євгеном Магдою, директором інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю! Вітаю, слава Україні! Героям слава і смерть ворогам. Отже, за що ми проливаємо кров? За що ми вбиваємо росіян? Чи всі українці сьогодні усвідомлюють саме за що? Почну з останнього питання, не всі. І не буде в Україні ситуації, коли 100% будуть усвідомлювати. Але це не погано. це ознака демократії. Те, що понад 90% людей, громадян України, вірять в перемогу України над Росією, це прекрасний результат. Він чудово корелює з результатом. Референдуму всеукраїнського 1991 року, коли 1 грудня 91 року, в кожному регіоні України, включаючи Крим, Севастополь, Донецьку, Луганську область, всюди понад 50% проголосували за незалежність України. І здається, до 30-річчя незалежності теж було подібне опитування. І тоді е, показник був. Понад 70, це теж високий результат. Зараз, от ці е, понад 90, це високий результат. За що? Ну, знаєте, це насправді людям все ще треба пояснювати. Тому що у нас є парадоксальна ситуація. З одного боку, в українському пасиві сторіччя бездержавності. Тобто, коли була територія, яку населяє український народ, були війни, в яких брали участь люди, яких мобілізовували до армії на території українських земель. Але в переважній більшості свої вони не воювали під синьо жовтим прапором. Ми бачимо, наскільки інша ситуація зараз, коли українці під синьо жовтим прапором воюють, ну, я б сказав, звитяжно і. Переконливо і дивують весь світ своєю звитягою. Це в даному випадку не пафос, не пропаганда, а констатація фактів. Але є ще один факт: на Європейському континенті дуже мало країн, які мають безперервну історію своєї державності ну, і крізь тисячоліття. Їх насправді дуже мало. Навіть Німеччина, навіть Італія. Вони не мають в нинішньому вигляді такої історії. Їхнє після об'єднання в останній третині 19 століття у них почався процес теж створення єдиної нації, але ж відмінності між Ломбардією і Сицилією в Італії, очевидно, не є меншими, ніж відмінності між Закарпаттям і Луганщиною в Україні. Тобто, це і психологічно, і. В плані промислово-економічного виробництва і багатьох інших е, різноманітних речей, ми на сьогоднішній момент, і це важливо, ведемо війну за незалежність. Парадокс в тому, що ця війна триває зараз, коли вже є 31 рік Української незалежності. Оце парадокс. Але ця війна вже не гібридна. Мої, наприклад, знання як. Гібридолога, вони значною мірою більш корисними є вже не Україні, а нашим сусідам насправді. Тобто, не гібридна. Ви хочете сказати, що гібридність кудись пішла? <кій> Бойові дії є настільки масштабними, вони завдають Україні і українцям настільки масштабних втрат, що гібридні компоненти вони безумовно присутні. В пропаганді. В прочистити нам мізки в той чи інший спосіб, в перетягнути на нашу сторону чи на їхню сторону якихось вагомих людей, в довести, що прапор має висіти саме так, а не по-іншому. Але головне на сьогодні це все-таки не гібридність, а головними, ну, я б сказав, інформаційно визначальними є саме. Бойові дії. Вся країна без перебільшення стежить за тим, як розвиваються бойові дії, шукає і знаходить, причому без великих зусиль справжніх героїв, розуміє, кому треба допомагати, розуміє, що це боротьба між добром і злом. Знаєте, не так давно я говорив з вашими колегами і вони попросили мене, ну, а от спробуй пояснити, як. Чому європейці, не тільки європейці, мають нас підтримувати? А я кажу: а це ж класична битва між добром і злом. І хто в європейській культурі чи в європейській спільноті може собі дозволити опинитися за межами цієї боротьби? Ну от конкретно в Європі. Тобто, серед людей, які говорять певними цінностями, живуть. В системі певних цінностей у всякому разі так вони стверджують. Ну, тобто ми е, проливаємо кров за незалежність і за сторону добра. Для так, того, Ми на безумовній стороні на добра, стороні. тому що Україна не провокувала цю війну. Ви знаєте, що це ж фактично для незалежної України, ну, вже після розпаду не тільки Радянського Союзу, а й. Е, Біполярного світу, це перша війна. Ми дуже довго пишалися тим, що ми є е, мирною країною. Ми дуже довго пишалися тим, що Помаранчева революція була мирною, без жертв. І саме тому на початках Без великих жертв під час помаранчевої революції не було жертв у всякому разі в протистоянні. Правоохоронців і протестувальників, і саме тому в Революції Гідності зразу на початках з'явилися перші жертви. Це абсолютно очевидний факт. Тобто, тут навіть не треба шукати якихось пояснень. Люди, які в Росії бачили, як Україна йде від них ще далі, ніж вона була в період з 2004 по 2014 рік. Вони все зробили для того, щоб вимазати кров'ю власне, цю ситуацію і десь залякати, десь спробувати зупинити. І розстріл на інститутській це ж теж була достатньо показова акція, яка не мала ну логічного, як сказати, ну наскільки, наскільки це можна сказати, логічного для. Розвитку подій, алгоритму, сценарію, потреби для чого це було? Тобто ми, шукаючи на сьогоднішній момент наших героїв, ми маємо розуміти не тільки те, що пантеон, тобто людей, які загинули за Україну, так і досить часто вбили за Україну, вони, він постійно збільшується. Але ми маємо робити все для того, щоб Збільшувалась кількість і живих героїв. Тобто ми піклувалися про тих, хто тут є. Ну, от в... війна за незалежність. А що таке незалежність? Ви знаєте… Незалежність від кого? Відразу хочеться. Часто вітаючи. Дуже часто, до речі, кажуть, навіщо використовувати цю незалежність, тому що відразу будується цей конструкт незалежність від кого. Давайте казати, це війна за свободу. От ви погоджуєтесь з таким формулюванням? Чи все-таки треба незалежність і відразу казати від кого? Це незалежність від Росії абсолютно зрозуміло від кого. Адже коли я кажу про століття бездержавності, то зрозуміло, що український народ був розділений між російською і австро-угорськими імперіями. Що зрозуміло абсолютно, що без українських земель Московія б ніколи не перетворилася на Російську імперію без їхнього. Мобілізаційного потенціалу без їхніх економічних можливостей, адже у нас же була парадоксальна ситуація на межі 19-го, на початку 20-го століття, коли Донбас був центром промислового розвитку Російської імперії, а там практично не відбувалися процеси розвитку національної буржуазії, тому що все було затиснуто в прокрустово ложе. Валуївського циркуляру і Емського указу, тобто українська мова була немодною, непопулярною в місті. Вона була, якщо хочете, економічно невигідною для того, щоб нею випускати книжки, брошури, журнали, газети. І це, це е, теж парадокс. Це наше минуле. Ми не маємо його соромитись. Ми, як люди, які живуть в 21 столітті, ми не могли на, на, на ті події вплинути. Але ми маємо усвідомлювати їх вплив подальший. І чому, наприклад, потім, під час Другої світової війни, люди, які вели за собою борців за незалежність України, вони стояли на авторитарних, часом тоталітарних позиціях. А не можна було бути інакше. Тобто, ну, якщо ви очікуєте від Степана Бандери чи від Льва Ребета якихось. Міркувань на тему ліберальної демократії, то ви самі себе обманюєте. Тому що в тогочасній Європі вибору було дуже мало. Тобто, або треба було мати певну економічну потужність, як мала та сама Велика Британія, і тоді можна було якось зберігати демократичні устрої, традиції і інші речі. Або країни Балтії були фактично в Авторитарній парадигмі. Польща була в авторитарній парадигмі. Радянський Союз, Німеччина і Італія в тоталітарній парадигмі. Взагалі ж, карта світу тоді була абсолютно іншою. Ну, Африка на той момент виглядала як набір колоній різних європейських країн. Південно-східна Азія. Так само Китай був ну, в зовсім іншому порівняно з сьогоднішньому, я б сказав, в іншій ваговій категорії. Е, Японія була, ну тобто, на засадах мілітаризму, і там от парадокс, так посилення ролі монархії після Другої світової війни означало, на думку американців, демократизацію. А в Іспанії, е, після смерті Франциско Франко, відновлення монархічного устрою теж було е, демократизацією. Хіба це не гібридність в звичному нам розумінні? Гібридність. Ну, це тобто, таке розуміння понять просто змінюються поняття і розуміння. Ну, Що таке демократія? Немає якоїсь е 100%, ну, якоїсь 100 норми. Україна просто довела в сучасному світі достатньо гуманістичному, достатньо, ну там, я б сказав, можливо, вегетаріанському в, в плані. Міжнародних відносин, що всі там, од... але ж знову таки, не всі один з одним розкланюються. Там, е, Колишня союзна Югославія криваво розпалася. Це, тік, мабуть, тільки розлучення Чехословаччини стало мирним, абсолютно і спокійним. А інші, ну, та сама Російська Федерація, вона, перш ніж стати агресором щодо інших, вона ж спочатку е з'їла власний парламент, а потім. Відповідні дії мала на північному Кавказі, а потім вже це вихрюнулося на Південний Кавказ в Грузію. Тобто, я до чого, що е, ми, не, ми не є в якомусь сенсі унікальною країною, от яка є уособленням світових проблем. Ні. Ми переживаємо речі, які є болісними, які є важкими, але Україна довела, що вона зі зброєю в руках. Може відстоювати свою незалежність. Ви мені зараз можете сказати, ну так нічого дивного, всі вже заявили про крах і глобалізації, і крах мультикультуралізму культур... і, відповідно, там і після ковіду, там багато чого іншого. Але ж е російське прагнення загарбати Україною Ковід між собою слабко пов'язують. Ковід ну, не заважав Росії Далі продовжувати бажати загарбати нас, і от коли я думаю про те, за що ми проливаємо кров, у мене чомусь перше це виходить ідентичність. Ми боремося за нашу українську ідентичність, тому що знищити нас хочуть і цей валуєвський указ, і ємський як українців, саме українськість, як громадян України, а тому далі що вже так, ми, далі ми, вже... ми не матимемо на е території України етнічно якоїсь такої рафінованою українською нацією. Тут треба бути. Ну, знаєте, є банальна фраза, яку, яку люблять використовувати. Інших людей у мене для вас нема. Нема. Їх нема куди, нема звідки взяти. Не буде масового повернення з території Російської Федерації мільйонів етнічних українців, які там давно пустили корінь. І... Е, є інша проблема: а як повернути кілька мільйонів людей, які поїхали до Європейського Союзу, зараз за останні півроку? От я, наприклад, намагаюся е, не кремлівську оптику, про яку ми з вами не так давно говорили, а українську оптику налаштувати, тобто протерти очі і побачити, а де зусилля, які спрямовані на те, щоб поверталися. А серед мігрантів левову частку складають хто? Жінки, як правило, репродуктивного віку, і діти, які школярі і студенти. Я сьогодні, не сьогодні, трохи раніше прочитав, що зараз просто було порівняння з кількістю білоруських студентів, їх там щось біля 10 тисяч. В Польщі, а українських 36. Ну, це корелюється якраз з чисельністю населення наших країн, до речі. Але е, а скільки буде з 1 жовтня? Бо університети в Польщі починають працювати 1 жовтня. Скільки буде українських студентів? Я думаю, вже на 36 тисяч. Буде суттєве зростання. І в інших країнах, куди поїхали наші студенти, теж. Це я як викладач кажу. Ну, От виходить, що е... Наша репродуктивна частина, ті, хто можуть народжувати нові покоління, наше майбутнє воно виїхало. Я, як батько трьох дітей тут. <гум> Це прекрасно. І ви правильно сказали про державність, про державу і про те, що ну, ми з вами теж говорили тоді про формування української політичної нації. Взагалі, що таке держава, державність, державницьке мислення. Ви тоді ще говорили, що розкажете мені різницю між державний і державницький, і це теж за що ми проливаємо кров? За державу, за формування української політичної нації, за цілісність території цієї держави. Давайте. Ну, знаєте, я не готовий говорити про те. Як проливають кров, тому що я не в лавах ЗСУ і не був в лавах ЗСУ. Тобто, знаєте, я не хотів би робити заяви такі, щоб мені потім сказали, ну так хлопець розумний, він сидить собі в Києві і в затишній студії собі там розмірковує про те, про це. А ми тут в крові, в бруді, і зрозуміло, що тут зрозуміло. Це, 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 ну, це не чесно порівняно. Це нечесно щодо наших захисників. Ну, я кажу, і маю на увазі, ми як народ, як українська політична нація. Ми як політична нація є, по-перше, багатонаціональною, по-друге, багатоконфесійною. І зараз, якщо говорити об'єктивно, от мені в силу моєї е, натури мені ніколи не подобалась фраза про те, що. Кров незалежності треба поливати, е, дерево незалежності треба поливати кров'ю героїв. Але фактично це так є. Не ми придумували цю війну, не Україна її ініціювала. Знаєте, якби Україна була такою е, войовничою і знаєте, таким своєрідним амбалом, як Росія себе позиціонує, що ми. А що ви нам зробите? Ну, от, а Україна виявилось, змогла зробити. Ну, от, один приклад: навіть не удари по невибухи кримських, на кримських військових об'єктах, після яких навіть млинець, який згорів на пательні і там дим випустив, буде привертати багато уваги. А знищення ракетного крейсеру Москва, наприклад. Ну це ж, Взагалі, це ж класичне протистояння Давида і Голіафа. Ну, Це з антич... в античні часи описано. І воно е, на сьогоднішній момент дійсно працює. Якщо ми говоримо про політичну націю і про державу і державницьке мислення можна бути на державній посаді і не мати державницького мислення. Ну от це дуже страшно насправді, тому що ми е, воюємо за державу, а є державна Держ... там, там, хто там люди, які на державних посадах, і у них нема державницького мислення. У нас з'являється ризик програти потім нашу перемогу. Повертаємось до попередньої фрази, однієї з попередніх фраз. Інших людей у мене для вас нема. Це теж факт. Тобто ми маємо розуміти, що ані наші герої, ані наші негідники вони не є сюди скинуті з різних конкуруючих між собою планет. Вони, як правило, народилися на цій землі. Вони ходили поряд з нами одними вулицями. І часто, ну. Попри існуючі стереотипи. Простий момент. Численні представники різноманітних ДРГ, які біснувалися, я б сказав, в Києві наприкінці лютого, в березні, це що, хіба все росіяни? Я не про етнічність, я про паспорти. Це все громадяни Росії? Ні. Це досить часто громадяни України. Громадяни України отримували своїх 30 срібників за те, що наводили російські ракети. Ну, Можна сказати, вони не розуміли е цього, але ж вони, ну, вони ж, я думаю, розуміли, з ким вони спілкувалися. Це свідомо було, очевидно. Тобто вони вважали, що їх матеріальне благо вище за. Я не кажу за інтереси держави. І економічно тут, вигідно ви... тут, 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 Тут ми це в, в даному випадку відкидаємо. Вони Підписувались на те, щоб підставити життя своїх сусідів, своїх однокласників, своєї першої вчительки, ну, чи просто своїх колег, з якими вони Ну, не будемо, не будемо робити зашкалюючий пафос, тому що це в даному випадку буде грати проти нас, а не пояснювати. Вони просто продались за це це теж елемент державництва. Наскільки людина, ну, знаєте. В Радянському Союзі була така фраза: думай прежде о родині, а после о себе». І... Це приклад державницького мислення? Не обов'язково. Це приклад Олександра Матросова, який міфологізовано ну, там, закрив е ворожу кулеметну точку. Але е е матрос Морпіх Віталій Скакун, який підірвав міз в Генічеську в перший день. Це, ну, це ж по, за своїм змістом, це практично те саме. Правда ж? І це ж але це, він же ж точно не був жертвою ну, не жертвою навіть, а реципієнтом радянської пропаганди, бо він народився в Незалежній Україні. Чи загиблий нещодавно льотчик цей Артем. Листопад, який був один з кращих льотчиків України. Він народився, вже, ну, народився сформувався вже в Незалежній Україні. Чого ми далеко ходимо? Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, він же ж як офіцер сформувався саме в незалежній Україні. Це, це свідчить про те, що ми відбулися. Але ми маємо розуміти, що є і герої, і негідники. І між ними має бути певний баланс, який для держави потрібен. Але цей баланс може втілювати влада, повинна втілювати влада, а не не, не тільки громадянське суспільство. І коли е, обрання двох членів Вищої ради правосуддя, які можуть потім впливати на формування суддівського корпусу, сприймається як величезна перемога. А я це бачу в контексті того, що просто західні партнери сказали, шановні. Володимир Олександрович, Андрій Борисович їй вже з ними. Якщо ви не будете грати за тими правилами, які ви самі нам обіцяли дотримуватись, то ви не будете отримувати ту фінансову допомогу, яка вам дозволяє залишатися на ваших посадах. Тому що якщо ви не будете отримувати, у нас вже звучить. Вже як е Загальне правило, так би мовити, загальна фігура, що Україні потрібно десь 5 мільярдів доларів на місяць. Що якщо ви не будете цю суму отримувати, а ви не зможете її витягнути з громадян України, суто технічно. Я думаю, що вже з усіх суб'єктів господарювання, з кого тільки могли, податки наперед зібрали. З усіх, кого тільки могли сказали, ну допомагайте ж нам, будь ласка, як ви тільки можете. Але при тому у нас йде мова про те, що а давайте ми зробимо закон про деолігархізацію. І Рінат Хметов на це бах раз і реагує. каже: Ну добре, робіть закон, але тоді, будь ласка, марафон Єдині новини без телеканалу Україна. Його більше нема. Угу. Це ціна, нада за те, щоб не бути очікування в Україні. Ми маємо розуміти, що Україна будь-яка, яка в лапках, це шоколад, телеканал, газета, що хочете. Його можна закрити, зжмакати, з'їсти. А Україна, яка є, от ми самі свої от державницькі мислення розуміти, що Україна як держава, що ми помремо, а Україна залишиться. Це, і це свідчить про те, що Україна незалежна, вона не, не з'явилася там е, якраз в серпні 91-го року, от просто ні звідки. після відомої Kiev, е, Київ. Тобто, Промовою Джорджа Буша старшого, де він закликав не робити незалежну Україну, навпаки, залишитись всередині Радянського Союзу, що вона просто стала верхівкою, верхівкою айсбергу цієї боротьби за незалежність. І різні люди абсолютно вони в різний спосіб боролися за незалежну Україну. У мене з моїм товаришем, Бориславом Березою, колишнім парламентарієм, а нині. Військовослужбовцям була така дискусія ну, про українську ситуацію. Ми досить часто і відверто обговорюємо багато речей. І він, я кажу: ну от так і так, він каже, ну а що ж ти хочеш? Ну, Не обрали свого часу Чорновола, а обрали Кравчука, що народ, який не обирає Гавала і Ландсбергіса, він потім опиняється в такій ситуації. Я кажу, а я тобі скажу інше. Я маю сумніву, що зараз би обрала Чорновол. Чому? Тому що в одному з нещодавніх опитувань 60% людей говорять, що вони за сильну руку. А... І, і майже 60% людей кажуть, що їх задовольняє, як показують е новини єдині новини. Ну Там же ж зманіпулювали в цих питаннях. Там маніпуляції було дуже сильно. Справді люди голосували за сильних, і люди голосували за об'єднання. Якщо так сказати, от у нас за сильних лідерів 58 а за те, щоб країна була об'єднана 60 Я розглядаю це так, бо маніпуляції були дуже серйозні. Більш того, там, крім того, що людьми зманіпулювали, їм ще й вклали неправильні поняття про те, що таке демократія і що таке сильне лідерство. І взяли і розділили ці поняття. А насправді треба було запитати у людей: ви за авторитаризм чи ви за демократію? Оце було б тоді питання. А так, ви за сильних лідерів, чи там сильного лідера, чи сильну руку, чи ви за демократію? Це Просто нереально. Це різний рівень взяти персоналію і взяти систему. Так в якій, перс... в якій системі ця персоналія має цей сильний лідер е, керувати країною взагалі? В демократичній чи це просто сильний лідер, сильна рука, а це є Путін без демократичної системи. Думаю, була б страшна маніпуляція просто. А ми просто, от я, в мене зразу вилазить історичний бекграунд з історичної освіти. А Уінстон Черчилль це сильний лідер? Безумовно. Але ж він демократично обраний? Так. А Франклін Делано Рузвельт, який був ну, майже 4 президентських терміни, це сильний лідер? Чи ну, от я тому кажу про проблему української тривалої бездержавності, що у нас інші стандарти. І е, ми повертаємось до іншого питання. А за пів року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, хто і де говорив про те, що. Британські рецепти Другої світової війни, американські рецепти Другої світової війни, їх треба виконувати, їх треба втілювати в українське життя. Ну, втілювати, адаптувати можливо, але точно не звичайно. Ну, ну, адаптувати, абсолютно... бо понад 70 років минуло, звичайно, що е, ми дуже сильно змінилися. В моєму розумінні, ви знаєте. Один з символів е, тоталітарної держави, що в Радянському Союзі, що в нацистській Німеччині це гімнастична піраміда. Коли студенти, школярі вони в однакових трусах, майках вибудовували різні фігури. А в Сполучених Штатах це джаз. І це абсолютно інша річ. Ну, тобто, це. Я завжди намагаюся пояснити речі наочно, просто на пальцях. Тому що е, якщо ти не вмієш пояснити е, свій предмет е, викладацький чи інший там, дискусійний на пальцях, то тоді ти просто ним не володієш. Отак От і українська незалежність, вона е, є такою, яка вже 31 рік існує і буде існувати ще, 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 бо вже є один з підсумків цієї війни. Україна довела, що вона не розвалиться, що вона залишиться державою, якби подальший розвиток подій не йшов, якби ми швидко не відновили свою територіальну цілісність. Не всі країни зразу, та сама Фінляндія, так, в протистоянні з Радянським Союзом, вона була змушена йти на поступки, але ж вона залишала, залишалася незалежною. Ну, Чи... Та сама Польща, на яку ми зараз багато в чому рівняємось. Але ж у неї теж були періоди поділів Польщі, коли її просто рвали по-живому. Але ж вони не про це згадували у 2018 році, а про 100 років відновлення державності. І навіть е, нацистська окупація, яка тривала майже 6 років, там 5 з хвостиком, для них це теж була величезна проблема. Але от я говорив теж ще з одним своїм. Польським другом Павлом Боболовичем, польським журналістом, який в Україні працює, він каже: А ти знаєш, що одна з проблем тієї війни, що люди були настільки залякані і настільки, ну, настільки важка була ситуація, що вони були готові навіть підтримати комуністів. Після... Комуністи в міжвоєнній Польщі були просто на, на узбіччі е, політичного життя. А після того не лише завдяки допомозі Радянського Союзу, а вони опинилися, от так би мовити, в фаворі. Ну от ми ведемо зараз три війни в нашій країні. А перша війна це з окупантом, і ми виганяємо росіян з нашої території і повертаємо собі нашу цілісність територіальну. А друга війна це з проросійськими корумпованими елементами у нас у владі. І те про що ви почали говорити, що тут і тут нам захід допомагає. Там нам зі зброєю захід допомагає в тій першій війні, і в цій другій також допомагає. І третя війна це з руським міром в наших головах. Е, чому важливо, що всі ці три війни відбувалися одночасно? Щоб ми і окупанта гнали, і ці проросійські, прокремлівські і корумповані елементи з влади гнали, і російський мір з нашої голови гнав. Чом одночасно не відкладати це на потім, а після війни розберемось. Чому важливо зробити все відразу паралельно? Тому що після війни розберемося ілюзія? Ми абсолютно справедливо. Говоримо, що сьогодні наші захисники це найкращі люди України. Поза всяким сумнівом. І я, наприклад, от особисто не перебуваючи в лавах Збройних сил України, я підтримую логіку, яка існує в Ізраїлі: що там людина, яка наслужила в армії, вона не має політичних перспектив. Просто немає. Ну, хіба що в неї, вибачте, немає ока. Руки, ноги, але є Машедаян, приклад, так, який втратив око, під час бойових, ну, втратив око під час бойових дій, але вже, ну, звичайно, що вже будучи офіцером, це дещо, дещо інша ситуація. Але тобто такі, на, на якийсь перехідний стан, це, це було б нормально. Ми на сьогоднішній момент зіткнулися з найбільш потужними викликами, які взагалі. Були для незалежної України властиві. Тобто, з одного боку, це добре, що ми зіткнулися з ними лише от, безпосередньо найпотужніший виклик на 31 му році незалежності. Що ми мали можливість якийсь жирок піднакопичити невеликий запас, але навчитися і, до речі, парадокс, але ковід, і революції навчили людей між собою швидко комунікувати, довіряти одне одному, будувати барикади, фортифікаційні споруди, тощо Це ну от, шалено, шалено вміння самоорганізовуватися. От, у нас так, от коли говорять, а в чому о, в чому ви сильні? От дійсно українська самоорганізація, самоорганізація суспільства, при тому, що нас же люблять показувати українську націю як націю індивідуалістів. Росіяни ж навіть наші приказки перекрутили, що моя хата з краю, не просто моя хата з краю, а першим ворога зустрічає. І це теж факт. Тому е вести, знаєте, насправді е вести три війни одночасно це надзвичайно виснажливо для суспільства. Суспільство. Тут я візьмусь на себе сміливість сказати значною мірою вже виснажено, тому що але у нас немає виходу, бо росіяни показали в Бучі, Маріуполі, Оленівці і в десятках інших місць, що буде, якщо Україна здасться. Ні, як тільки ми усталі від війни, ми мертві. Це однозначно. У нас немає е, можливості у від війни. У нас є певні внутрішні ресурси, ну, але тут виникає знов таке питання, як в умовах війни створювати якісь засади критичного мислення? Виключно на критиці російської пропаганди, ну, добре, але я поки не побачив цієї активної державної політики, щоб вона доводила до пересічного громадянина, подивіться на всякі смердючі. Анонімні телеграм-канали, які штовхають російську, російський порядок денний, скільки у них підписників? Десятки тисяч. Ну, будь, добре, будемо вважати, що це більшість переважно російські боти. Але ну, все одно ж, тобто, це те, що постійно просувається, те, що існує, те, що так чи інакше вихлюпуються в українських медіа, так би мовити, офіційних. Так от. Е Три війни вести надзвичайно складно, але якщо це розтягувати в часі, то проблема від цього не, не, не зміниться. Ми ж і так зараз ведемо війну е, справді, ну, тобто у нас є реальний фронт щодо кордону з Росією, і є <кхід> важкі очікування на тисячокілометровому кордоні з Білорусі. Це теж правда. І з одного боку є велике бажання сказати, ну, білоруси, от такі ви, сусіди, негарні. А з іншого, треба вчитися розуміти, що світ ну, він не є настільки україноцентричним. Захід нам вже показав, що він нас не залишить, не залишить сам на сам з Росією. Але ніхто не скаже напевне, якою є. Та риска, та межа, от де коли американська ну, все-таки саме американці, поляки, британці надають Україні левову частку військової допомоги? От коли, коли їхні можливості вичерпаються. Це на сьогоднішній момент питання без відповіді. Але як боротися всередині з тими проявами корумпованості? Проросійськості, Ну, В принципі, це прості рецепти. Дотримуватись законів. Ідеальних законів немає в жодній державі. Давайте навчимося дотримуватись тих, які є. Не можете говорити повністю українською мовою всюди, де ви говорите. Намагайтеся використовувати її більше, ніж ви використовували вчора, і менше, ніж будете використовувати завтра. Ну, так можна ж в соціальних місцях перейти. Зрештою, нарешті. Ну, це вибір е, кожної. Просто е, будь-який примус, він, е, знаєте, е, не те, що небезпечний, його можна виправдати військовою необхідністю. От коли всякі різні речі е, паскудні починають виправдовувати військовою необхідністю, от там, в тому опитуванні, яке ми вже. Опосередковано згадали, там теж 49% вважають, що можна втручатися в, ну, в діяльність. Влад влада може, скажімо, прискорювати певні процеси для прискорення перемоги. Ну, так люди, знаєте, за що люди голосували? За прискорення перемоги люди голосували, не забувайте, за те, що війна припиниться. Просто перестать Це, І це в суспільстві, в якому Кожен в період з 14 по 24 лютого 2022 року мав, по суті, можливість самостійно обирати, чи він хоче цього, знати, що в Україні війна, чи він не хоче. Тобто на левовій частині української території було абсолютно мирне життя. Зараз немає такого вибору. Бо Російські ракети і снаряди прилітають абсолютно і вбивають як тих, хто кілька років тому казав Путін мой герой, так і тих, хто є е, в п'ятому коліні борцем за українську незалежність. Немає такої, відмі... ну, немає такої відмінності. Тобто війна парадоксальним чином нас всіх об'єднує і має об'єднувати заради. Мети, яка мета? Війна за незалежність від Росії з усвідомленням того, що як незалежні від Росії ми зможемо бути вільними. А якщо ми незалежні від Росії, то ми маємо себе від Росії убезпечити, як стати членом НАТО і боротися за розпад Росії, за те, щоб вона розвалилася зсередини. Повертаючись до боротьби цієї другої війни з корумпованими елементами вла у владі і проросійськими, я називаю цей елемент «смотрящий на Кремль. Якщо подивитися історично на наших президентів від Кравчука, ну, там напевно Кравчук сам туди смадрил, от коли все це починалося. Потім е президентів ми обирали, і при них були завжди. Там то був адміністр... да, очільник адміністрації президента, потім очільник офісу президента. Це були люди, які дивилися на Кремль. То тобто, якщо на них подивитися уважно, вони всі так чи інакше мали цю прокремлівську призму. Я собі бачу це як такий системний елемент, який просто підлягає видаленню в цій війні. Тобто, наш інститут президентства має нарешті позбутися цього Сматрящева на Кремль елементу в, своєму, в своїй структурі. Це можливо цього, для нас зробити, для, тому що для якщо цього... ми цього не зробимо, то там так і далі буде сидіти ця кремлівська. Е, вибачте, призма, яка постійно буде туди заглядати. Для цього до ухвалення відповідного рішення має дорости одна людина, яку звуть. Володимир Олександрович Зеленський. А може до цього має дорости нарешті наш, наш мудрий український народ, який має ще з себе <кій> український мір свої голови прибрати і теж свої кремлівські призми, як ячимось чином навчитися це ідентифікувати, для того, щоб не вибирати таких людей? Він повинен рости і має рости, і має доростати, але ніхто на сьогоднішній момент не знає, коли війна закінчиться. А доки війна не закінчилась, виборів. Не може бути. Ну, тому що їх не можна провести і не можна підвести їх результат. Але ж ми маємо боротися, продовжувати свою боротьбу з цими прокремлівськими коруп... Коруп... Там, корумпованими елементами в нашій владі. Ми не можемо припинити цю боротьбу. Ми не можемо припинити критику цих елементів. Ми маємо їх ідентифіковувати, показувати і казати: цей на вихід, цей за російським кораблем. Ми повинні це робити. Але... Раз ми вже говоримо про баланс героїв-винегідників, то ми маємо розуміти, що крім тих, хто буде критикувати владу в такий спосіб, і говорити, що вона робить наступні помилки і робить певні кроки, будуть люди, які будуть обирати для себе більш ситне життя, тим більше в умовах війни. Скажуть, о, так там пайок, як у цього Аркадія Гайдара, да? діжка варення і кошок печива. Так, да, і ложка дьохтю. Ну, ложка Дьогтю це з іншої опери, але факт лишається фактом. Ну тобто е переоцінювати значення роль українського суспільства, це, на мою думку, не менш небезпечно, ніж думати, що росіяни це взагалі ну, абсолютно. Вони примітивні, але є ще одна теза. Багато і у них зброї не багато. Не тільки, є ще одна теза. Про яку ми з вами ніколи не говорили, але яку я говорив в інших е, розмовах. Насправді ми маємо зрозуміти, що служити імперії може бути не менш цікавим, ніж відстоювати ідеали демократії. Ні, ну, імперія це сила, а бути в сильній стаї це ж так приємно. Не тільки. Просто люди з певним мисленням. Вони можуть бути абсолютно недурними. Але у них наступна система координат. Я відстоюю інтереси величі. Я тому з величю безпосередньо стикаюсь. Я тому з величю безпосередньо працюю. І я їй буду вірно слугувати. Оце теж одна з проблем нашої бездержавності, що достатньо значна кількість українців, саме в даному випадку етнічних українців. Вона ставила на меті те, що вони можуть служити Габсбургам, Романовим, а не боротися за незалежну українську державу. Це проблема. Ми її вже подолали, тобто проголошення Незалежної України її подолали. Але чому е, гонитва за длінним рублем для багатьох? Представників державної влади і не тільки державної влади є більш цікавою перспективою ніж створення потужної незалежної держави, щоб розумієте, у нас не так багато, як хотілося б людей, які готові поміняти 10 тисяч доларів на три слова в. Майбутньому підручнику України про себе. Це на які він зробив наступне. Вона зробила наступне. Ну, це реалії. Тобто, е якщо ми моделюємо майбутню владу, а треба говорити про це зараз. Бо якщо ми не будемо моделювати і, можливо, в такий спосіб. Підштовхувати нинішню владу, то вона буде відчувати себе безкарно все Ні, так, ми маємо мати проект Україна і проект то влади. То в цьому, в цьому проєкті має бути дуже простий сценарій. Верховна Рада ще в умовах війни ухвалює рішення про те, що від моменту mm. юридичного завершення бойових дій. Проходить півроку до наступних виборів. Центральна виборча комісія формується зі складу людей з юридичною освітою, які служили у наступних підрозділах. У нас, слава Богу, бригад більше, ніж посад у центральній виборчій комісії. Це ідеалістичний сценарій, я навмисне спрощу. Наступне, ми не будемо грати, немає сенсу гратися з чисельністю депутатського корпусу. Але вибори мають проходити за відкритими списками з одним уточненням. Парламентарії обираються на термін у 2 роки без можливості колись пожиттєво бути обраними ще раз. І от так, доки у нас не будуть необхідні зміни. Парламент має працювати саме в такому вигляді. Два роки і до побачень. Два роки і до побачень. Два роки і до побачень. Можливо, у нас же і президент нині діючий обіцяв, що він на один термін прийшов. Ну, ми поки не можемо його піймати на брехні, тому що ми не знаємо, коли будуть наступні вибори е, це президента. Це так. Тому ми, ми зараз виходимо з того, що він дотримується своїх обіцянок. А от парламент чому? Тому що. Тільки в такий спосіб людей можна стимулювати, робити якісь зміни для історії, для суспільства. Я не бачу іншого. Ну що ж, будемо моделювати. Нагадаю, друзі, у нас в гостях сьогодні був Євген Магда, директор інституту світової політики. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій, все буде Україна!